Всім привіт! В цьому коротенькому відео за 3 хвилини я покажу головні помилки, яких припускаються практично всі будівельники під час будівництва житлового будинку. А тому, перш ніж почати будувати собі будинок, подивіться це відео і врахуйте ці помилки, не допустіть їх. Це зекономить вам купу часу і грошей. Отже, погнали з першої і найголовнішої. Це вхідна група. Як правило, вхідна група – це сходи. Чому? Тому що будинок знаходиться на фундаменті. Фундамент зазвичай піднімають з різних причин, в основному для того, щоб просто його не затопило водою, коли будуть йти сходити вода з поля, щоб його не затопило водою. Підняли будинок і нам потрібні сходи. Одразу бетонуються сходи разом з фундаментом і разом з плитою. Бачите, от як в мене є одна сходинка, є друга сходинка, а друга сходинка це вже лилася разом з плитою по ґрунту. І ось яка ситуація, дивіться, вийшла. Оце вхідні двері тут будуть. І тепер, щоб встановити вхідні двері, їх треба підняти на 18 см. Чому? Тому що там далі має бути на плиті по ґрунту лежати утеплювач 100 мм спіненого полістиролу. Потім зверху стяжка і чистове оздоблення, там плитка чи ламінат, паркет, в кого що. І тепер така проблема, що треба піднімати двері на 18 см, ось так. І єдиний варіант, як це зробити, це просто викласти, взяти цеглу, от я її приготував, і викладати з цегли. І тепер виходить, в нас вхід в хату буде сходинка. Сходинка разом з дверями це аж 22 см. Відповідно, тут тепер треба знову щось доліплювати. А можна було одразу взяти, продумати опалубку, підняти її ще одну, зробити сходинку і залити під двері отут ще одну сходинку одразу разом з плитою. І у вас б була цілісна конструкція, яка б дуже добре працювала. А мені тепер доведеться викладати з цегли і одразу з цієї ж цегли робити ще, накладати площадку, щоб в мене була ще одна сходинка. Ну і відповідно її треба буде швиденько чимось заробляти, тому що на відміну від бетону, цегла може просто не пережити зиму. Вона буде затікати водою, розмерзатись і так далі. Йдемо далі. Сходи. Дуже важливо, щоб вони були виконані стандартно. Тобто довжина сходинки має бути 250 мм. Ось так, 250 мм. Ширина має бути метр, ну, може бути в когось більше, я не знаю. Але метр це стандартно, метр на 250. Висота сходинки може бути від 140 мм до 180. В мене 174, так розрахував мені інженер. І я знаходжу це доволі зручним, 174 мм. Ось що має бути по сходам. Дивіться, по ним дуже зручно підніматися, я практично не відчуваю навантаження. І от ключовий момент. От на цій площадці має бути саме 4 сходинки. Тут не має бути залита цілісна плита. І не має бути 6 сходинок роблять. Тобто оцю розбивають ще на 2, а цю ще на 2, ще і ще. І тоді виходить, вам доведеться скакати по цих хоп-хоп-хоп. Так, вони будуть маленькі, але ви будете робити 4 зайвих крока. Тоді як по цих підніматись дуже зручно. Дивіться. Тобто взагалі жодного напрягу. Тому раджу робити от саме так, як спроєктував інженер. Далі. Коли заливаєте бетонне монолітне перекриття, обов'язково продумайте монтажні отвори завчасно. Тобто, перед тим як залити, вставляйте шматки пінопласту, які потім ви просто вибиваєте. І у вас виходять отакі монтажні отвори. Через цей отвір я буду заводити опалення. Тобто, батарея, яка буде знаходитись отут під вікном. Тобто, буде така величезна батарея, радіатор. І відповідно так само під кожним вікном.
І відповідно отвір, якщо він вам потрібен, під електрику. Тобто для того, щоб потім не витрачати дорогезні бури і купи зусиль і часу, щоб бурити діри в цьому бетоні. Вентиляція. Дуже раджу не покладатись лише на природню вентиляцію. Чому? Тому що ви будете витрачати дуже багато енергії взимку. Вона буде добре працювати літом, але взимку вона буде як порохотяг витягувати все тепло з вашої хати. От. Тому раджу одразу вкластись в припливно-витяжну установку. Так, вона коштує якусь 1000–1500 доларів, але вона в перший же рік може вам і окупитись. Або за 2 роки. Чому? Пояснюю. От до цих отворів 2 вент-каналів буде під'єднана припливна-витяжна установка. Це буде в нас вхід, тобто сюди буде подаватись повітря з витяжної установки, звідси воно буде висмоктуватись. Показую далі. Ось тут, отам, на самому верху обидва ті канали будуть перекриватися засувками. Ось вони, отвори під засувки. Тобто в нормальному режимі вони завжди будуть перекриті. І лише якщо раптом вентиляційна установка вийде з ладу, я піду, відкрию їх, і в мене з'явиться звичайна природня вентиляція. Це важливо продумати, тому що установка може вийти з ладу. Як це працює далі? Ось вони, ці 2 отвори. Значить, один отвор – це припливна установка, тобто воно буде видавати повітря. Сюди буде вбудовано пластикові патрубки вентиляційні. Вони будуть йти по даху, по цій кімнаті розходитись. І в кількох зонах подавати будуть свіже повітря в хату. Інша буде йти до кухонної зони, витягувати повітря. Окремо ще є продумана під витяжку, під варочну поверхню. Тобто витяжка буде працювати окремо, витягувати, одразу викидати на вулицю. Чому? Тому що там все-таки жирне це повітря, воно не потрібне в припливно-витяжній установці. От, таким чином, ваша витяжна установка вона буде витягувати повітря з душової кімнати, з кухонної кімнати і подавати повітря в зону відпочинку і в спальні. Відповідно, коли припливно-витяжна установка витягує повітря, вона прогріває рекуператор. І коли вона затягує з вулиці свіже, воно проходить через цей рекуператор, підігрівається і подається вже свіже повітря підігрітим. Саме на цьому ви економите купу грошей, на відміну від природньої вентиляції, або ще гірше, якщо у вас навіть немає природньої, і у вас постійно будуть відкриті вікна. Бо якщо не будуть відкриті, у вас всюди буде пліснява, і будете витрачати 1000 гривень щотижня на прибирання цієї плісняви. Ці препарати вони дуже дорого коштують. Йдемо далі. Утеплення. Відповідно до будівельних норм, утеплення мансардного поверху, це відноситься вже до мансардних поверхів, має бути мінімум 30 мм, 300 мм, 200 мм зараз вже закладено між кроквинами. Тепер я набиваю звичайну дошку соту, ось так поперек, і вкладаю ще 100 мм. Таким чином набираю потрібні 300 мм. І окремо от ось ця маурлат. Ось так я відбиваю потрібну відстань мені за допомогою лазерного рівня 50 мм. Для чого? Сюди я буду набивати дошку, от 250, тобто дюймова дошка набивається. І дошка буде звідси. Це буде все йти утеплювач. От. До цих дошок я зможу розкріпити
пароізоляцію, тобто плівку, набити плівку. Далі відстань, яка тут залишиться, вона потрібна для того, щоб набити направляючі рейки під гіпсокартон. І щоб гіпсокартон трошечки виступав за мій газоблок. Чому? Тому що газоблок буде штукатуритись, тут буде шар мінімум 5 мм, може сантиметр. Тому мінімум 5 мм гіпсокартон має виступати. Потім воно зрівняється з гіпсокартоном і буде цілісна стіна. Ось так от. Тобто стіна підніметься ще десь на 15 см і далі піде вгору. Ось так. Оцей весь простір я щільно забиваю також ватою, мінеральною ватою. Чому? Тому що це найхолодніше місце насправді. Отам під дахом, навіть коли вже буде обшива, все одно туди буде потрапляти вітер, і він з часом буде руйнувати цю вату і буде задувати. Тому тут має бути щільно все утеплено. Тоді у вас буде гарна і шумоізоляція, і не буде зайвих тепловтрат. От такі нюанси. І ще один головний момент – це для тих, хто будує хату з мансардою. Тобто збирається жити під цим дахом, от як саме я. Тому що якщо ви цього не зробите, ви не зможете тут жити. Показую. І це керамічна черепиця. Чому саме керамічна черепиця? Тому що в неї дуже добра звукоізоляція. І вона не так сильно гріється від сонця. От зараз шпарить сонце, а в мене під мансардою прохолодно. Бо в людей, в яких набито метал, перше, коли йде дощ, воно тарабанить як в барабан. І скільки б ви туди вати не напхали, вона вас не врятує. А керамічна черепиця дощу майже не чути. І зараз, коли шпарить сонце, в кого метал, обов'язково має бути 1-2 кондиціонери, і вони будуть шпарити на максимум, і ще й не будуть справлятися з тою спекою. А в мене зараз знову ж прохолодно. І ще один плюс керамічної черепиці в тому, що її можна легко змонтувати власноруч самому без зайвої допомоги. Це я показував вже в попередніх відео, кому цікаво дивитись. А метал вам доведеться наймати людей, тому що там потрібно мінімум 3 людей для його монтажу. На цьому все. Відео було цікавим і корисним, тому пишіть в коментарях, чи будували ви вже хату, чи врахували ви всі ці помилки, чи ви зараз подивились і думаєте, ага, дійсно, от він був правий. Напишіть про це в коментарях. Або якщо ви збираєтесь будувати хату, напишіть в коментарях, чи збираєтесь ви це врахувати, чи ви таки думаєте, та ні, це він щось там розказує, все буде нормально, зекономлю на даху, покладу метал, нічого там не буде, може трошки більше вати кину, вона вас не врятує. Тому раджу дослухати до цих порад і робити саме так, як я показав. Дякую за увагу. Пока-пока.